вас витягувала в житті із самих складних ситуацій, самих складних, тяжких, неприємних, щоб віра ваша православна, канонічна, благодатна, щоб вона завжди малювала на ваших устах посмішку, щоб вона на вашому серці завжди видаляла сльози радості за ваших дітей, за ваших онуків, за ближніх, щоб у вас на душі завжди була потреба допомоги до ближнього свого, підтримки, щоб ви не могли заснути перед укорою того, що ви йшли, бачили і не допомогли. Ви спробуйте, пройдіть, побачте і допоможіть. І ви побачите, наскільки широко розвернеться ваша душенька, наскільки ясною і доброю буде ваша молитва, і якою величезною сторицею вернеться до вас благодать Божа в радощах у вашій сім'ї. І дивлячись наперед, в майбутньому, у вічності. Тому що кому тяжко тут, тому легко там. Я вас всіх вітаю з цим великим днем, з нашим першим престольним святом. Я запрошую вас на невеличкий скромний стіл, щоб ви могли якимось компотиком, хоч як-небудь, вже вибачте, раді Бога, люди добрі, але перший раз, знаєте, він трошки кому. Старалися, питалися, але ще не всі служби працюють, як треба, да, як в молодих державах там чи ще десь. Ну, от. І взагалі-то поругав би вас, але не сьогодні. Вже прийдете в неділю, я вже тоді вам розкажу все, що я про вас думаю. Як жарились налісники, да-да-да. То вже буде потім. А сьогодні просто дай вам Боже всім здоров'ячка. І нині, і прісно, і великий віков. Амінь.